Слава Україні! Триває 170-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. За наявною інформацією, 11 серпня поточного року було проведено перевірку готовності системи бойового управління та оповіщення Збройних сил Республіки Білорусь до застосування. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати підрозділи в прикордонних районах Брянської та Курської областей з метою сковування дій підрозділів Сил оборони. Ворог обстріляв із артилерії райони Олександрівки Чернігівської області та Юр'євого, Білопілля, Атинського і Яструбиного на Сумщині. Триває ротація підрозділів Збройних сил Російської Федерації, що виконують завдання у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Одноробівка, Прудянка, Слатине, Дементіївка, Нове, Питомник, Руська Лозова, Руські та Черкаські Тишки, Циркуни, Черняки, Петрівка, Шестакове, Старий Салтів, Моспанове, Кутузівка, Лісне, Іванівка, Гусарівка, Леб'яже, Коробочкине, Слобожанське та Чепіль. Противник задіяв штурмову та армійську авіацію для ударів поблизу Верхнього Салтова, Ртищівки, Українки та Байрака. На Слов'янському напрямку окупанти здійснювали вогневий вплив на позиції сил оборони біля Великої Комишувахи, Дмитрівки, Дібрівного, Вірнопілля, Рідного, Протопопівки, Мазанівки, Богородичного, Норцівки, Краснопілля та Долини. Завдали авіаційних ударів неподалік Залимана. Ворог намагався вести наступальні бої у напрямках Пасіка-Богородичне і Тихоцьке-Долина. Отримав відсіч та втік. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Сіверська, Званівки, Верхньокам'янського, Григорівки та Райгородка. Зазнала невдачі спроба противника провести розвідку боєм в напрямку Білогорівка-Григорівка. На Бахмутському напрямку окупанти задіяли танки та різнокаліберну артилерію для вогневого впливу в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Іванодарівка, Виїмка, Спірне, Яковлівка, Кодема, Вершина, Зайцеве та Васюківка. Авіаудари зафіксовано біля Виїмки, Іванодарівки, Спірного, Яковлівки, Соледара та Бахмутського. Загарбники намагалися вести розвідку біля Спірного. Українські воїни завдали вогневого ураження та знешкодили ворога. Наступальними та штурмовими діями російські окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону наших підрозділів та просунутися в напрямках населених пунктів Спірне, Іванодарівка, Виїмка, Яковлівка, Кодема, Вершина та Зайцеве. Зазнали втрат та хаотично відійшли. В окремих районах тривають бойові дії. На напрямку Покровське-Бахмут ворог мав частковий успіх. Намагається закріпитися. На Авдіївському напрямку тривали артилерійські обстріли поблизу Мар'їнки, Водяного, Нетайлового, Авдіївки, Пісків, Красногорівки та Новобахмутівки. Противник завдав авіаударів неподалік Красногорівки, Мар'їнки, Водяного та Авдіївки. Усі ворожі спроби штурму в районах Спартака, Пісків та Мар'їнки наші захисники придушили та відкинули окупантів на попередні позиції. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках вогневий вплив противника фіксувався поблизу Новомихайлівки, Шевченко, Новояковлівки, Великої Новосілки, Володимирівки, Вугледара, Новополя, Преображенки, Времівки, Новосілки, Зеленого Поля, Новоданилівки, Кам'янського, Новоандріївки, Гуляйполя і Білогір'я. Авіація ворога діяла біля Вугледара та Новомихайлівки. Окупанти наступали у напрямку Єгорівка-Павлівка, ворога зупинено та відкинуто назад. На Південнобузькому напрямку загарбники здійснювали обстріли позицій наших військ із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Завдали авіаційних ударів в районах Осокорівки, Андріївки, Благодатного, Новогригорівки, Лозового, Мирного, Брускінського та Великого Артакового. Противник намагається відновити боєздатність підрозділів.
що зазнали втрат під час бойових дій на зазначеному напрямку. В акваторіях Чорного та Азовського морів в готовності до застосування перебувають два носії крилатих ракет морського базування. Зростають втрати російських окупаційних військ у живій силі. У зв'язку з цим командування загарбників розширює практику перенесення строків ротації передових підрозділів на невизначені терміни, без їх доукомплектування особовим складом. Все це суттєво впливає на морально-психологічний стан російських військовослужбовців і так званих добровольців та погіршує їх мотивацію до участі у бойових діях. Віримо у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!